Що стосується земельної реформи, усі розмови про те, що начебто Міжнародний валютний фонд відмовився від обов'язкової вимоги, як це передбачено в меморандумі між урядом, президентом і Міжнародним валютним фондом, від обов'язкової вимоги продажу землі, я не повірю, поки не побачу цього, і поки це не буде вилучено із тексту меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Як кажуть, свіже придання довірюється з трудом. Адже українська земля – це єдине багатство, яке залишилось українців, і саме тому ці глитаї і мироїди хочуть позбавити українців землю. Саме тому масово тривають рейдерські захоплення української землі і намагаються відібрати у фермерів, у селян землю. Ми категорично цього не підтримуємо, продаж землі. Саме тому за ініціативою нашої команди в парламенті зареєстрували зміни до Конституції. 175 народних депутатів України підписалося, щоб статті 41 доповнити, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Український фермер, український селянин, а не латифундист і не транснаціональні корпорації повинні бути господарями на нашій землі. Для того, щоб український фермер міг господарювати, для того, щоб українська земля годувала українську людину, ми вимагаємо від уряду дотації на тваринництво, на відновлення тваринництва. Дуже все геніальне просто, як казав класик. Хочеш орендувати землю, на кожний гектар орендованої землі – одна корова. Один гектар землі – одна корова. Орендуєш 1000 гектарів землі – постав тваринні комплекси 1000 голів скота. Орендуєш 20 тисяч гектарів землі – постав тваринницькі комплекси 20 тисяч голів великої рогатої худоби. І все. І більше нічого не треба вигадувати. На гектар орендованої землі обов'язок одна корова. І ми відродимо тваринництво. Сьогодні в Україні 1 800 000 голів скота. Менше, ніж після Гітлера. В 1947 році в Україні було 2 мільйони корів, а сьогодні 1 800 000. Тому, коли мені розказують, що неможливо відродити тваринництво, можливо, зміни до законодавства, на гектар орендованої землі одна корова. І тоді буде тваринництво, тоді будуть робочі місця в селі, і тоді буде соціальна сфера. А коли сьогодні тисячі і тисячі гектарів землі орендують, а на тваринництво болт поклали, і в людей немає можливості корів випасати, бо забирають сінокоси, то, безумовно, завтра наші діти на тих корів будуть як на динозаврів, у музеях на скелети дивитися. Я вже не кажу про те, що ніхто нормально молока давно не пив. Одну хімію, яку бадяжать із водою, і називають це молоком. По 20 гривень за літр. Тому для нас ключове, для продовольчої безпеки країни, для здорового способу життя, для якісного харчування – це відновлення тваринництва. Тому що це соціальна сфера на селі, це робочі місця на селі, це продовольча безпека держави і це експортний потенціал. Маленька Нова Зеландія, 5 мільйонів людей, 10 голів корів, 40 мільйонів, 10 мільйонів голів корів, 40 мільйонів голів овець. У нас 45 мільйонів українців і менше 2 мільйонів корів. Тому ми категорично проти такої політики, і ми вимагаємо від уряду, від влади, замість того, щоб дерибанити українську землю, зобов'язати кожного орендаря на гектар орендованої землі одну корову. Плюс дотації на утримання корів у особистому селянському господарстві. Минулого року з України вивезли 40 мільйонів тонн зерна. Зерна. Замість хліба, замість булочок, замість макаронів і лапші. А вивозять зерно, потім до нас завозять лапшу, яку вішають нам на вуха. Уже вуха не витримують цієї лапші від влади. Тому ми зареєстрували законопроект на кожну тонну вивезеного зерна аграрно-сировинний збір. 3 євро з тонни. По року виходить більше мільярда євро на підтримку, на дотації, щоб наші селяни в особистому селянському господарстві утримали корів. На кожну корову мінімум 5 тисяч гривень на рік дотації. І тоді буде можливість утримати корову. І плюс регулювання цін на молоко. Сьогодні ціна на молоко 3,20-3,50 за літр, коли її собівартість 6 гривень. Уряд відмовляється від регулювання цін на продукти першої необхідності, на соціально значимі групи товарів, у тому числі на молоко. Минулого тижня взагалі прийняли рішення на виконання директив з Євросоюзом. Тепер у селян не прийматимуть молоко в особистому господарстві.
А в мене питання до тих дураків, які приймають такі рішення. А за рахунок чого люди в селі виживають? Ви хоч знаєте? Корова – це єдина годувальниця в селі. Є корова, продали молоко, навіть за копійки, є можливість годувати свою сім'ю. Коли сьогодні через те, що молоко начебто неякісне, в селян відмовляється брати молоко на молокоприймальні переробні заводи, за рахунок чого люди виживатимуть? Окей, не хочете брати в них молока, не беріть, але дайте підтримку, яку Європі. У Європі на кожну корову мінімум по 2 євро дотація в день. А в нас що? Ніяких дотацій, ніякої державної підтримки. У бюджеті цього року 6 мільярдів гривень передбачено на підтримку тваринництва, на підтримку селян. Подивіться структуру відшкодування цих виплат цих державних дотацій. Хто їх отримує? Латифундисти, олігархи, курятники, косюки, бахматюки, які потім собі яхти купують по 300 мільйонів доларів. Простий фермер цієї дотації не отримує, немає державної підтримки. Тому мільярди коштів у селян забрали ПДВ, і сьогодні мільярди отримують латифундисти і олігархи. Для того, щоб вони багатіли далі, а селяни животіли. Щоб у них задарма потім забрати землю. Ми категорично цього не підтримуємо, і ми пропонуємо альтернативу. Закріпити за фермерами, за нашими селянами право основи аграрного устрою, дотації, компенсація вартості частини кредитів, компенсація вартості, зокрема, вітчизняної сільськогосподарської техніки для того, щоб відродити харківський трактор, херсонський комбайн, колишній кіровоградський, сьогодні кропивницька зірка, Ельворті, спільне підприємство, яке виготовляє чудову техніку, але не має жодної державної підтримки. Натомість у нас їдять джондіри і білоруські комбайни, білоруські трактори. З усією повагою до наших братів-сябрів, але в Україні мають їздити українські трактори, українські комбайни, українські сівалки і українська сільськогосподарська техніка. Тому що це робочі місця для українців, це зарплати для українців, це податки до місцевого бюджету.